озеленення міста. Дніпро наповнюється новими деревами. Побільшало їх і на проспекті Героїв 45. Дніпрянка Людмила Олексіївна мешкає тут вже понад 40 років. Згадує, раніше озеленювали двір власними силами. Та за допомогою міської програми робити це значно легше. По-моєму, висаджувати дерев'я в будь-якому дворі – це добре. Це зелень і благоустрій. Вот, и атмосфера лучше будет, зелени много, кислорода много. Прибудинкову територію прикрасили 10 молодих лип. Значит, в этом дворе мы высаживаем липы, мы посоветовались с жителями, жители как бы к нам обратились, показали, выбрали деревья, у нас есть рябины, клёны и липы. Вот попросили посадить во дворе липы, показали нам, где наш. Озеленення Дніпра вже понад місяць. Нові зелені острівці з'являються у різних куточках міста. Жителі із задоволенням долучаються до екологічної ініціативи «Дніпро квітучий». Как правило, перед тем, как высаживать деревья, управляющая компания обзванивает жильцов, активных граждан. Они, как никто, знают, где их лучше высадить. Они ухаживают за своим двором. Потом они в перспективе будут их поливать, эти деревья. Поэтому жильцы всегда подсказывают лучшее место для высадки деревьев. У Дніпрі за програмою «Дніпро квітучий» планують висадити 25 тисяч дерев та кущів. 6 тисяч уже висадили. Дар'я Пшенична, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий».